Мої привітання з садочку «Мрії Надії» і моя найулюбленіша рубрика «Далі Люнік». Як і Леліна, зараз улюблена праця збирання хрущів. Нові рослинки, мій садочок. Сьогодні їх досить багато. Ось тому почнемо з нових рослинок. Ще я хочу показати всі свою працю, що я зробила за ці дні. І трошки поговорити про рослинки в горшечках. У мене вже була ця тема, але ми по ходу поговоримо. І починаю з своїх новиночок. Всі квіти взяла я у Надії, з якої я перший був мій обмін. Купила я квіти, вірніше, це вже був не обмін. Ось деякі, звісно, вона ж мені дала подаруночок. І що я хочу сказати, що Надія трошки почала, бо мене запитували дівчата, чи займається вона пересилкою. Трошки наразі вона займається. Тому посилання на її Фейсбук я залишу або в описі, або в першому закріпленому коментарі. Пишіть в месенджер, заходьте на її сторінку Фейсбук, можливо, там рослинки, можливо, ви домовитесь. Ось тому ось так. І починаю. Геліопсис. У мене є геліопсис Lorraine Sunshine. Це жовто-зелений, такий біло-зелений. А це фіолетово зелено-білий. Ось такий прекрасний геліопсис. Я дуже про нього мріяла. На жаль, з цією посилочкою, що я хотіла, величезної в мене не буде, тому я зробила величезна така у мене, як сказати, покупка у Надії. Тому що вона прийшла саме під Пасху і коли тоді вже саджати. Ось, чому я все посадила в горшочки? По порядку. Тому що, по-перше, не хочу бездумно саджати. Ось мене ще я викопала своєї гряди. Знову ж все в горшочки. Теж розповім чому. Не хочу бездумно саджати. Я хочу продумати. От, наприклад, геліопсис. Він любить сонечко. Він гарно тут укорениться. Ну, всі рослинки. Я дала поживний компост, дала добрий осмокот. Воно гарно наростить коріння. Я гарно продумую, де посадити. І це дуже добре. Тому, чому я також прибрала з гряди свої рослини з розсадної, не ті, що на продаж, а мої рослини, які надорожчувані, чи для мене дуже цінні, чи я не знала, куди посадити, чому я знову перенесла в горшки. Також цієї причини. Хороший компост, в мене є гарне добриво, буде нарощуватись гарно. Подивіться, не викидуємо ніяку тару. Все, що лишається, ось, наприклад, з вірбі я посадила в 5-літровий бутель, зробила там дирочки. І ваха корнішики, це 5-літрове відеречко. Ось я домовляюся, і велика подяка моїм покупцям, знайомим. У мене працює моя хороша знайома, вона мені дає такі 5-літрові, 3-літрові відеречки, які дуже-дуже надпотрібні. Так само ось привезли мені ящички, закинули через ворота, мені закинув мій покупець, щиро йому вдячна, тому що ось я пересаджую рослинки, і я їх накриваю від сонця, їм так легше. Он я пересадила примули і також прикрила. Це не тільки від котиків собачок, це такий захист, де від сонця. Вони так краще приживаються. Ось тому я і посадила нові рослинки також, я подумаю. І потім це буде, бо я купила з відкритим корінням, а це вже буде перевалка і можна в будь-який день. Далі, вже я заговорилася і вже ля-ля пішло. Деревій червоний, прекрасний червоний деревій. Це все багаторічники, зимостійкі рослинки. Вона буде рости на одному місці 4-5 років. Ось, і що вона там любить, я дивилася, сонечко, да. Полин варіагатний. Полин варіагатний, запах, дійсно, полин, такий запах причудовий. Мені подобається цей запах. Ось багаторічний, зимостійкий,
Висота, правда, 1,20 м. Цвітіння липень-серпень. Сонце і не любить вологу, і полюбляє бути біля. От в мене є ехінацея магнус. От я навіть пишуть чітко, біля яких рослин можна посадити. Ехінацея магнус, вона також висока, але вона фіолетова і буде надгарно дивитися це все. Ось очіток, триколор. Ну, очітки, це ну всі знають. Це по сухостійкі рослини. Тут нема що розповідати. Це просто краса. Триколор. У мене його не було. Вона мені це вже подарунок повідщіпувала. Самої мало, Надійка. Я дуже їй дуже дякую, дуже їй вдячна. Ось за цей очіток, це моя любов. Далі очіток Оростахіс. Я покажу потім фото, вставлю її фото, як вони квітнуть. Він так цікаво квітне. Подивіться, які красиві, надкрасиві троянди. Також я не посадила. Я могла посадити. Це сухостійкі рослини, і в мене є де посадити. Але я хочу їх, так скажемо, наростити, дала добриво. І я хочу після вже посадити, скажімо так, після Великодня і поминальної неділі. Ці всі рослинки, ну, які придумаю куди. Також єхєри. Оце дві однакові. Ну, це та купувала, вона каже, ну, ще одненьку на розвод дам тобі. Назв вона не знає, просто по листку. Брала я, які я бачила, що в мене немає. Далі ось така єхєра, дивіться, просто така зелено-салатова, а ще в неї є на осінь, вона казала, можливо, така більш жовтувата наросте. Ось, дивіться, яка прекрасна єхєра. Потім вже буде скоро квітнути герань. Або ще її називають, я вичитала в інтернеті, журавельник. Грань це можливо. А можливо, так і так можна називати. Квітує по-різному, це вони є різні сорти і види. Ось з травня по липень. Зимостійка, любить помірну вологу. І сонце і на півтінь вона, ну, можна посадити на півтіні її. Ось мої рослинки, які я викопала і всі пересадила. Оце чим я займалася. Дивіться, який прекрасний похіроплідник лютеус, такий жовто-гарячий, гарний. Це величезні кущі до 3 м. Ну, їх можна стригти, це всі знають. Мені треба його наростити, тому я також обрізала баклажку, щоб було йому місце. Ось 5-літрову дала в добриво, гарний ґрунт. Це моя гортензія древовидна, і ще ось в літрових. Це в мене вейгела рожева рання. Ось також хочу наростити. Це мої нові хости, які в тому році я купила дуже дорого. По одній розетці. Це золоті луї, а це Raspberry Stranbay. Пломбір, малиновий пломбір. Бачите, в неї черішки такі малинові, малинові. А це золоті луї. В переводі забула як. Були по... Дивіться, ця наростила тільки одну розетку. А ця була одна розетка і наростила дві розеточки. Ось. І це в мене ще якісь хости. Я не знаю назв, ну, якісь видно для мене цінні, що я так посадила окремо. Це я вирощувала, вже я всі попутала якусь гортензію свою волотисту. От. І магонія падуболисна. Ось також я хочу наростити, посадила великий горшечок. Ось такі мої нові прекрасні рослинки. Коли я тільки пересаджую їх, вони в мене не стоять на сонці. Це я винесла, щоб вам показати. Я тільки тут лишу очіток. Все інше я забираю до себе в літню кухню. Там прохолодно, в мене столик, щоб вони гарненько прижилися. Може, навіть і очіток. Все поки що. Це все, що я новеньке купила і посадила сьогодні. Я все зараз віднесу знову туди ж. Тому що на вулиці жарко, а там прохолодно. Градусів 18 і немає сонця. Ось. От
Такі мої новиночки. Я їм щиро радію. І вирощування в горщиках мені дуже подобається. Рослини швидко наростають, набираються сил. Не садиш бездумно, це перше. По-друге, вони не страждають. З комом землі переносиш в будь-який день, коли тобі треба, коли ти собі надумав. Офіопогон. Не зрозуміла я цієї рослини. В тому році я купила ось таке постійно малесеньке, чорнесеньке. От. Це я відсадила бульбочку ліатріса, одненьку. А з одної бульбочки, дивіться, я вам казала, що є ліатріс бульбашковий. І я вам показувала. Сама бульбочка, потім коріння. І дивіться, от одної бульбочки йде скільки росточків. Дивіться, як гарненько так відділяти бульбочки. Можна розсаджувати цей ліатріс, от, і на продаж, і десь собі по садочку. Дуже гарно. Ось, покажу іще, що я зробила. Тут мій міні-череночник, практично всі забрані вже рослини. Тут була айстра верескова, я посадила все в горшечки, стоять в літній кухні, приживаються, це тут буде на продаж мені. А сюди навпаки висадила, ну це морозник сіянці, свої волотисті гортензії, прикопала тут в горшечках, ось. І висадила тут, тому що маленькі горшечки, там що буде, я буду тут прикопувати, бо швидко пересихає. Великі, звісно, що я не буду вкопувати, це тяжко. І ось півонія дрововидна, яка в мене проросла, також я посадила ось в стаканчики, треба полити, до речі. І також ось сюди я підсадила свій так, розсадник. І цей, уже дивіться, в горщику, як гарно наріс. Очіток оцей фіолетовий, забула назву, підпишу, ставлю фото. Був вже мацюпусінький череночок мені дала. І так я з комом пересадила, там добрива, все добре. А це ще в мене гортензії дрововидні. Ось поки так лишаю, бо в мене там в горщиках є для нарощення. Ось поки так воно лишається. Ось так я займалася пересадками. В основному квітів в горшечки і ось тут в ґрунт на продажу формувала. Ось така моя була робота. Що я ще хотіла вам показати? Ось я виставила вже в тінь гортензію, яку я хочу висадити. Це з підвала. Це та, що, ну я так розумію, що це безмежне літо. Тітка каже, що вона її не вкриває, вона в неї квітує. Я все-таки хочу висадити в ґрунт. Все ж таки тяжко витягнуть потім коли з підвала до норми. Але хочу вам показати. Ось моя гортензія, та, що в ґрунті. І ця була, ви дивіться, яка різниця. Цю я обробила раз 5 хелатином заліза по листку. Ну, цю десь декілька разів. А ця хлорозить все ж таки. Все ж таки, яка гарна річ та хелатин заліза. Ось, дивіться. Привела, який я її порядок. І це я її привчаю і буду висаджувати. Хочу висадити на цій грядці тіньовій біля бадану. Ось, тому цю гортензію я оброблю наразі хелатином заліза, щоб вона і там дрововидна, я бачу, трошки хлорозить. В общем, я пройду, продивлюсь, що в мене трошки хлорозить, все оброблю. Ось тут я її хочу посадити. Позаду, бачите, великий кущ примули. Я відквітую, поділю і я там посаджу її. Це доволі буде велика, це не така, як в мене, компактна. Це буде велика гортензія. Метр півтора. Тому ось тут в ніжках буде тоді в неї вже бадан, брунера і прекрасна анемона. Боже, яка це краса! Дівчата, хлопці, я в захваті. Ну, вона ніжна квітка, така ніжна, така ніжна. Не знаю, ну да, якщо вона самосівом і ти її не пересаджуєш, то да, так вона зможе все заполонити, як кажуть. Але я вам скажу, от хочеш ти її розмножити по другим місцям. Ось я пересадила в стаканчики. Як вона навіть, не то, що мені як принесли її принесену, замотану в кульочок, а я навіть відразу отак принесла з комом ґрунта, і то вона вже страждає другу неділю.
Але яка ж вона прочудова. І Бадан відкрився. От наразі це просто. Я не знаю, дівчата, в мене щось я на цих квітах, як то кажуть, зовсім з розуму з'їхала. Я не знаю, це просто щось неймовірне. Як можна не любити Бадан? Це просто неймовірна краса. Його листя взимку, зелене, це просто, ну, ось, наприклад, Брунера, вона пропадає на зиму, її геть немає. А це прекрасне, причудове листя. І ось я думаю, морозник, оцей чорний, я дивлюсь, що тут він якось себе не дуже добре почуває. Чи він такий у всіх, ну, як так скажемо, непривабливий, стоїть уже восени. Ну, ці гарні листочки наросли, можливо, це все треба прибрати. Ну, я хочу, щоб насіння зав'язалося. Можливо, залишить пару коробочок. І треба подивитися, коли як. Я не хочу самосівом, я хочу десь посіяти. Чи його на зиму десь посіяти, чи рано восени, треба буде почитати. І зібрати все ж таки насіння, і обрізати, щоб він виглядав гарненько. Все ж таки. Ну, красуня, ну, красуня. І анемона, ну, просто чудо із чудес. Чудо із чудес. Краса. Дивіться, дівчата, травень, а в мене ще навіть є такі тюльпани, ну тут на півтінь, але які пісні, це просто жовті тюльпани, прості жовті бокальчики. Але я розумію, це над-над пізні, над-над. Нема тюльпанів взагалі вже. Ну таке вже, або там уже зовсім осипаються. Ось і тут і медуниця. І манжетка, оце я хочу, коли вони відквітнуть, тут теж трошки порядок навести, трошки ось, бо тут я підсадила свій новий баданчик. От, то треба трошки розділити оці, десь посадити одним масивом теж десь тюльпани, ну тільки не тут. І манжетку розділити вже потрібно, і освободити медуничку, бо тут воно вже все так якось скопом збилося. Ось і ось дрововидна гортензія. Видно, що вона така блідо-жовта, хлорозить. Тому оброблю хелатином заліза. Посилання залишу в першому закріпленому коментарі або в описі. І прекрасний алісум разом з бересклетом. І вже всіх водозбір на півдні України вже квітує, а в нас тільки заложив бруньочечки. Ось, гарнюсінькі. У мене всі прості водозбори, але вони мені подобаються, дуже гарні. І ось Наталя для вас. Ви казали, молочай фіолетовий не бачили. Я в одному коротко відео знімала, але якщо ви додивитесь до кінця це моє відео, чи до середини хоча б, то ось його побачите. Прекрасний, фіолетовий, ще не квітує, дуже гарний. Краса. От, і ось цей мій геліопсіс, що я казала. Я думаю, що, ну, бачите, ось, бачите, ще треба подумати, де посадити. Бо один біля одного геліопсіс, і тут молоча фіолетовий вже буде, не, як кажуть, не то пальто. Будемо думати. Тому ось, чим хорошо, добре подумати. От, прекрасний. От, барбарисик мій. І нарешті заквітував наш бузок. У мене найпростіший, я його все завжди обрізаю. Він мені не вище мого росту, я не даю йому дуже розростатися. Ось це найвища гілка, і коли суцвіття обрізаю, навіть найпростий бузок, суцвіття виходять гарні. Ну, мій ріс чуть-чуть, ось він вище мене. Дивіться, який. Хоч і простий, але прекрасний. Я скажу так, якщо за чагарниками доглядати, стригти, вони виглядають завжди гарно. Ось, наприклад, цей простий-простий бузочок. Ось. Дуже гарно виглядає, а аромат, неймовірний аромат від нього. І ось, нарешті. Горіх прибрана, ой, горіх, абрикоса прибрана з маналіозом, величезна, боже, дуже класна. Ось, дякую, що допоміг нам мій дядько, чоловік зрубав, а він уже там її
бензопилою пилив. Ось тільки що лишились маленькі такі гілочки. Але вона, бачите, ну, вона зовсім-зовсім хвора. Щоб ти її не робив, це тільки прибирання, постійно гілок, постійна обробка. Ні, це вже дуже тяжко, я хочу скати, я цим балуватися не хочу, дерев'я взагалі не хочу. Оце стара грушка є, кущі є, ну, горіх, чоловік казав, поки буду обрізати, і другу абрикосу теж прибираємо, а вишенька в нас за подвір'ям там нормально, я її теж тримаю, невисоко обрізаю. Тому ось тут я хочу зробити грядку ще вже овочеву, бо мені не хватить куди посадити свої помідорчики. Тому ось так, вже хоча б прибирали цю гряду, ну, абрикосу. А ту абрикосу сказав дядько, що сам вже допоможе спиляти, і ще одну біля мого віконця. До речі, оці тюльпани, жаль, що в мене розкидані, от як їх помітить, викопувати тяжко. Ось, бачите, їх три, і ще там в колесі один такий. Отак сажати купками одного кольору, одного сроку квітування, бо бачите, тут уже тини квітують, дуже добре. Ось, коли починаєш, на це треба звертати увагу, окремо саджати, бо потім, ну, мені все досталось від мами, і я питалася їх посортувати, ну, не завжди це виходить, все одно виходить пересорти, і там попала дітка, а потім виросла виріс другого сорту тюльпан, так що одразу, звісно, краще саджати по сортам, але хто як любить. Ось. І нарешті травка покошена до свят. Ну, свята в нас, звісно, таке воно не свято святом, але ж все одно Великдень – це свято. Ось. До маргариток, до ялинки лишив ці маргаритки, я так скосив. Все тепер уже гарненько. Тепер я згрібаю це сіно. Дуже така, так скажемо, одна робота. Нічого не продумуєш, ні, щоб купити, що сама збирає, тепер мені треба його згребти. І це мене мульча, я зараз ложу на свій часничок. От. Сьогодні я виношу кінець квітня свою розсаду, ой, на початок травня свою розсаду на вулицю. Що я для цього зробила? Я тут прибрала все, я не перекопую, просто підкопую лопаткою і достаю все зілля. Бур'яни. Винесла не всю розсаду. Уже сонечко. Буду ховатися в хату, вирізати. Он у мене величезний щавель, і там далі потрібно буде продовжувати забирати зілля. Щавель дуже великий, і займусь закриванням щавелю на зиму, бо дуже жарко. Розсаду виношу не всю, спробую. Я надію, що все буде нормально. Я дивлюсь, дівчата повиносили, пролила я зеленим добривом. Ось, і швидко, швидко накриваю, тому що сонце, і вона, бачите, вона непривична до такого сильного сонця, і вона прям клониться. Вкриваю самим тонким агроволокном, а на ніч, може, наверх ще одне накину. Ось, так, вже виношу. Тут трохи є і квіт, і базілік, і перчик, помідори ще в хаті. Ну, я подивлюсь сьогоднішню ніч, і буду тоді вже, там в мене є місце, якраз винести всю розсаду. Ну, і ще до вечора я навела порядочок на цій своїй тіньовій грядочці. Ось, викопала я тюльпани, ну, деякі вже відцвіли, такі лишилися. Все замульчувала, щоб земля не пересихала і не росло зілля, і жуки, ну, всапану землю, ну, покопану, вони дуже швидко туди залазять. А так я закрила, ось, і вже буде підготовлена земля для висадки моїх рослин з горшечків. В горшечках вони зараз гарненько наростуть, і після, так скажемо, Великодня і поминальної неділі вже тоді почну висаджувати. Ну, буду дивитися по погоді. Але головне, щоб була вже готова грядочка. Тоді вже легше. Тобто собі з горшочка перевалив, рослинка себе гарно почуває. Ось, тому ось вся така моя робота, ще яку я проробила. Все, дякую всім за увагу. Гарного вам, гарних вам свят при наших, як сказати, умовах. Але ж все ж таки Великодень – це велике свято для нас. От, тому, ну, так, як сказати, радіємо і дякуємо нашим захисникам, що ми маємо змогу бути разом,
хтось разом з сім'єю, хтось не разом з сім'єю. Але всім здоров'я і мирного неба над головою. До зустрічі в новому відео.